З 10 ранку другий корпус Донбаської машинобудівної академії, де розміщується адміністрація Національного медичного університету, огороджений сигнальною стрічкою. Люди, які були у будівлі, евакуйовані на вулицю. Половина 10-ї, може трішки раніше, надійшла на електронну пошту така телеграма про те, що другий корпус замінований. От якраз другий корпус ДМА, де в нас повинна була відбутися засідання вченої ради університету. Вона вирішує питання стосовно організації навчального процесу на навчальний рік. Положення різні затверджує. По-перше, звіт ректора про минулий навчальний рік затверджує, а потім приймає нормативні документи внутрівузівські, які визначають порядок роботи вузу. У будівлі, каже ректор медуніверситету, засідання планувалося на 10-ту годину. Мало зібратися близько 200 працівників. Коли закінчиться робота правоохоронних органів, ми не знаємо, скільки на це потрібно часу. Для того, щоб не держати людей і для того, щоб люди не стояли на вулиці, ми вирішили перенести засідання вченої ради на завтра. Загалом вибухівку у аудиторіях вишу шукали протягом 3 годин. Біля будівлі в цей час чергували рятувальники. Навчальний корпус та прилеглу територію обстежили вибухотехніки з кінологом. А вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Роботу навчального закладу поновлено. Проводяться оперативні заходи, спрямовані на встановлення особи, причетної до скоєння вказаного кримінального правопорушення. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 259. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. Нагадаю, повідомлення про замінування цієї ж будівлі до поліції надходило у травні 2019 року. Тоді вибухівку також не знайшли. Надія Задорожня, Євген Янько. Новини на Суспільному.